Ось така бабця, у неї ось рожева зачіска, ось такий баян красивий в руках, ось така зачіска у неї, ось. Тут сердечко зроблене ось, щоб було красивіше ось. В цілому вона виглядає ось так от. У неї таке обличчя ось тут. Рум'янець. Ось такий рум'янець на щічках. Кому як видно. Очі у неї такі малесенькі ось. Такий ротик у неї. А оце у неї баян. Ну, баян такий зроблений. Розумієте, воно все дерев'яне зроблене, щоб було красивіше, ось. Є ручки, не покажу, і ніжка ось тут, вона завінчена ось. Тим. Чим завінчена, я не буду на цьому акцентувати. Ось такі у неї капці рожеві. Ось рожеві капці. Вона ось така красива зроблена. Вона тут на ниточках, у неї ручки зав'язані, щоб не випадали. Тобто і баян так само на ниточках зав'язується. Воно не рухається, саме тому воно виглядає ось таким от чином. Що я хотів по неї от показати. Отак. Ну, тут трохи на склони. Нахилом воно буде. Тому ось такі справи, що я не можу показати рівно, як воно є тут нахил. Тому вибачайте, що я трохи в один бік чи в інший, як воно виходить через нахил. Кому сподобалася оця бабця, натискайте лайк. Кому не сподобалася бабця, натискайте дизлайк. Але обов'язково підписуйтесь на канал. Бо без підписки ви більше моїх роликів можете ніколи не побачити.